Це таки зростуть. Сьогодні Верховна Рада прийняла історичний законопроєкт про підвищення податків. Він передбачає підвищення військового збору, але не для всіх. Народний депутат Ярослав Железняк у Телеграмі опублікував фото, табло з результатами голосування нардепів. Кнопку «За» натиснуло 247 народних обранців. Законопроєкт номер 11416-Д передбачає, що в Україні зростає військовий збір. Для найманих працівників з 1,5% до 5%. ФОПи третьої групи будуть додатково сплачувати 1% від доходу військового збору. А фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи платитимуть фіксовану суму 10% від розміру мінімальної заробітної плати на місяць. Це 800 гривень. Єдині, для кого військовий збір залишиться на попередньому рівні – це самі військові. Перед голосуванням за законопроєкт парламент підтримав цю правку. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. І щойно збили правку про підвищення військового збору для військових. Він залишається 1,5% замість 5, як хотіли протягнути. Причому платити підвищений військовий збір треба уже з цього місяця. На підвищенні податків став наполягати Мінфін після того, як стало зрозуміло, що армії катастрофічно не вистачає грошей. Тільки за перші 4 місяці цього року держава витратила на оборону 42,2% від річного бюджету. Тоді як за планом витрати не мали перевищувати 33,3%. Загалом, прогнозують у Мінфіні, до кінця року дірка у військовому бюджеті складе 500 мільярдів гривень. Гроші, які нам виділяють партнери на гуманітарні програми, витрачати на потреби війська не можна. Тож в уряді стали терміново шукати кошти. І найочевиднішим способом наповнення бюджету стало підвищення податків. Держава вперше прийшла до людей з проханням про те, що у зв'язку з невистачанням грошей на фінансування армії необхідно підвищити системний бюджетоутворюючий податок, це військовий збір, на 3,5% для всіх. Тобто всі ми з вами будемо сплачувати більше на 3,5% від власного доходу для того, аби профінансувати армію. Якщо говорити про суперечки, то мені здається, що тут суперечки можуть бути тільки від лукавого, бо насправді абсолютно зрозуміла вимога чи прохання навіть від держави до населення про те, що якщо не вистачає грошей на основний наш видаток – це фінансування армії, то кожен повинен взяти посильну участь в її фінансуванні. На цьому кроці наполягала і місія МВФ для подальшого фінансування від фонду. Захід з не дуже великою охотою нам, на жаль, допомагає. І нам потрібно якось показувати приклад. Власним прикладом показувати, що ми, принаймні, готові збільшувати фінансування за рахунок власного гаманця, так і з такою диспозицією нам буде набагато простіше йти до західних лідерів і казати, що хлопці, дивіться, ми зробили все, що могли, ми підвищили податки, ми збільшуємо самодостатність, але ми просимо, щоб і ви також, і ваші платники податків з нами більше поділилися. Новий закон передбачає, що з офіційної зарплати найманих працівників роботодавець тепер сплачуватиме на 3,5% більше податків. Тобто, якщо у вересні з кожної 1000 гривень треба було заплатити 195 гривень податків, то тепер ця сума зросте до 230. Що стосується ФОПів третьої групи, то якщо раніше вони сплачували загалом 5% податків або 50 гривень з кожної 1000, то жовтня доведеться платити 60 гривень. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи військовий збір буде фіксованого розміру – 800 гривень. При цьому механізм, як стягуватиметься додаткове оподаткування з ФОПів, поки не розробили. На 2025 рік ці зміни вже є більш важливими, тому що там ціна питання набагато вища, там мова йде про порядок десь 4 мільярдів доларів додаткових. Проти підвищення військового збору уже висловились представники бізнесу. Вони натомість пропонували підняти ПДВ на 2%. Таким чином, пояснюють, оподатковувались би не доходи громадян, а їхні витрати. Цей варіант, як більш прийнятний, називала і місія МВФ.
Крім того, кажуть підприємці, уникнути сплати ПДВ значно складніше, ніж платити зарплату в конвертах. Але депутати були проти. Порахували, підвищення ПДВ на 2% спровокувало би ріст інфляції тільки за результатами 2024 року на понад 10%. Та підприємці цей аргумент відкидають. Ціни і так зростуть, бо бізнесу треба якось відбивати нові податки. Переважна частина бізнесу якраз спробує перекласти на споживача, це, тобто підвищить ціни, що призведе якраз до всіх цих наслідків інфляційних, яких так бояться в чинній владі. Частина бізнесу перейде до тінізації, це близько 10-15% підприємств. Ну, в цілому ми на 10% пунктів прогнозуємо збільшення тіньової частини зарплат. Також, згідно із законопроєктом, з 1 січня 2025 року військовий збір на інші доходи громадян, крім зарплат, також збільшиться з 1,5 до 5%. Також з нового року для небанківських установ, крім страхових компаній, податок на прибуток збільшиться з 18 до 25%. Для автозаправних станцій запровадять щомісячні авансові внески з податку на прибуток 30-45 або 60 тисяч гривень за кожну станцію, залежно від її типу. Для обмінних пунктів запровадять авансовий внесок з податку на прибуток 700 євро за кожен пункт обміну у Києві, 600 євро в містах з населенням понад 50 тисяч і 200 євро для інших населених пунктів. Для банків знову введуть підвищений податок на прибуток за ставкою 50%, причому вже з цього року.